багатопрофільну нараду з питань житлово-комунального господарства провів уже новопризначений начальник управління ЖКГ. Очолив цю структуру Іван Пономаренко. Твердить, роботу знає, тож швидко включився в процес. З керівниками комунальних підприємств та інших структур сфери обслуговування говорили традиційно про тепло, дороги, ліфти та водопостачання. Кричущих проблем наразі немає, поточні вирішують. Почали із ліфтів. На даний час у Смілі працюють всі. Чекаємо торги. Чекаємо експертизу, заключення договору, і тоді вже піде робота. Тобто на сьогодні відключених немає нічого? Немає нічого. Ну, така ситуація. А який найближчий термін відключення? 15 марта. 15.03 – це район радіозаводу. Рипіна, 43. Перший, третій під'їзд, три під'їзди. Ну, вчора виїжджав головний інженер, спілкувався з ними. Тобто вони в курсі діла. Процедура вже відбувається, вже мінімум два учасника є. Тобто кількість буде видно в підтраті. Ну, підтраті у нас аукціон повинен забрати. Ми приблизно домовились, якщо Аніжка, то він приїде, оці три швидко зробить, щоб оприділитися. А так все нормально. В штатному режимі працює і СКП «Комунальник». Вже від зимових робіт переключаються на весняні. Займаємося, що стосується міста. Сьогодні там замітаємо тротуари, будемо усувати аварійну ємковість на перехресті Пушки сьогодні вночі. Щось. Чим плануєте? Фракцію плануємо 0,70 бетонний. Будемо планувати, тому що крошка нічого не дає. Крошку ми засипали в п'ятницю, вона вся вилетіла. Також по самому підприємству, ну, готуємося з торгами, займаємося. Виконуємо рішення сесії щодо закупівлі вишки і асфальтобетон, щоб вже займатися іменно вже асфальтом, зарані розпочати усунення аварійної ямковості, оскільки так трошки полізло після зими з перепадами температур. На сьогодні можемо сказати, в разі там якоїсь негоди або похолодання і після якихось опадів, посипочний матеріал є в наявності? Поки комунальники лише готуються виконувати обслуговування вуличного освітлення, за якість виконання цих робіт у Смілі питають із КП «Водгео». Є план графік, і в даному плані графіку там деякі пункти не виконуються вже, мабуть, ну, довгий період, вже місяців зо два. Це те, що доповіли мені працівники. То, будь ласка, візьміть на контроль, щоб дані об'єкти вони зробили, тому що вони вже не один місяць тягнуться. Це поки що питання там Мала Яблунівка. Мала Яблунівка, да. І район радіозаводу. І район радіозаводу, це вулиця Пасхаліна. Далекосхідна. Да, це далекосхідна, це ця сторона, яка між радіозаводом і Шевченком. Угу. Це прохід. Теплопостачальне підприємство «Сміле» запевнили, працюють стабільно. Аварійні ситуації усувають оперативно. Все воно стабільно. Заважаємо, поки не маємо ніяких скарг також. Було дві жалоби за цей період, за місяць і все. От. Всі остальні питання, програму розвитку подали на управління житлово-комунального господарства на розгляд і затвердження сесії міської ради. Графік підготовки до наступного опалювального сезону верстається, буде наданий на затвердження також вам. Управління ЖКХ. Залишається потреба у кришках для люків, наголошує Володимир Прус. Поки закривають колодязі підручними засобами. На сьогоднішній день воно закрито тим, що маємо куски бетонних плит, там, із досок склепані щити. І таким образом все накрито. Сьогоднішній день ми контролюємо ситуацію, але на виконання того, щоб воно дійсно було закрите так, як необхідно. Треба є, вона передана. Да, то ми здавали інформацію на управління ЖКХ, а далі вже дії, які будуть, то вже ви ж повинні. Про результати своєї роботи є що звітувати і інспекції з благоустрою. Запевняють, проводять рейди разом із представниками комунальника на предмет заключення приватними підприємцями договорів на утилізацію відходів. Плануємо повторно рейд провести. В результаті рейдів до комунальника звернулись підприємці, у яких були відсутні ці договори. Робота ведеться в подальшому. Крім того, на даний момент працівники інспекції вийшли на територію поруч з центральним ринком, працюють, складають протоколи по стихійній торгівлі. Перейшли до активних дій і в питанні ліквідації незаконних гаражів. В Мазура 12 було здійснено виїзд. Вчора приходила одна із власниць гаражів. Складено попередження, зобов'язано демонтувати гараж власними силами. У разі непроведення
власниками даної будівлі тимчасової. Цих робіт передаємо матеріали справи на подальший розгляд і на все ж таки примусовий демонтаж. Гаражі стоять вплотну до комунальної споруди, де зберігаються будівельні матеріали для обслуговування ОСББ Мазура 12. Мешканці проти того, щоб даний гараж знаходився біля цієї будівлі. На завершення наради заступник начальника управління ЖКГ проінформував, в якій стадії нині знаходяться тендерні процедури. Ліфти на стадії завершення. Чорновола дорогами оголошували, відбулись 4 учасника, всіх відхилили. Оголошуємо повторно, всі інші проекти по капітальних ремонтах знаходяться на стадії коригування. Під час проходження експертизи будуть оголошені процедури. Серед них скандальна аварійна вулиця Кармелюка за 15-ю школою. Тобто вона в цьому році планується її відремонтувати.